Добрий день, це канал «Я і мої кози», звати мене Люба. І сьогодні ми будемо робити солодку піцу. Що нам треба? Дрожджі, горіхи бажано мати, чи арахіс, чи такі горіхи, яблука, ізюм у нас буде, нутелла або згущенка, яйця, ну і там ще побачимо. Ще чимось ще прикрасимо, щоб смачніше було. Коротше, кажучи, таке то діло. Так, тут в мене є, місце, зараз я вам покажу, 4 жовтки і 1 яйце. Так, ще його видно, ну нічого. Інакше не придумаю. На ті, кажуть мені підставці, що паршиво мене чути. Значить, будемо на ті робити, а там в мене поломана. Я її скрутила, і вона трошки мені нехорошо виходить. Ну нічого. Так, тут в мене є 4 жовтки і яйце. Чи 3 жовтки і яйце. Наталю, ти не пам'ятаєш, скільки я била сюди? Певне, що 3. Навірно, що 3 жовтки. Ну, не знаю. Я не пам'ятаю, скільки я брала білків. Бо я ще на одну пропорцію брала білки окремо, мені треба було. Ну, це не до того. То я собі по-своєму буду робити. Так, ну, коротше кажучи, 3 чи 4 жовтки. Ну, скільки хто має, має вибити 1 яйце. Це не в тому. Я просто не маю де їх подіти, то я їх сюди додала. Так, то в мене дрожджі розроблені на молоці, щоб почали робити. З цукром. Тут 3 ложки цукру. І те. І молоко. І дрожджі. Дрожджі столова ложка з чубком. Ось така. Отаво. Столова ложка. Ну, вона не столова, то ложка, то та, як її. Десертна. То не столова. Так. Я ще додам сюди ложку. Другу цукру. Щоб корж був трошки солодковатий. Розмішаю. От. От таке воно вийде. Тепер. Ні, я ложку поставлю сюди в кружку. А тепер в мене ще є 0,5 літра молока. Теплого, загрітого. Так. Я в мису ці загріла. Щоб воно мені вийшло смачно. Ну, можна на воді місити, на сировиці, хто як хоче. Ну, в мене є молока, то я буду місити на молоці. От. Так. Зараз я піду перемию ще раз руки і тоді буду місити. Так, руки я помила. Будемо брати муку. Своєю кружкою сіяти, мені дуже удобно нею. Одна пательня готова. Добре, ще одну. Я все бачу. Що? Я все бачу. Хто тут до мені до ізюму лізе, га? Я. Дивимося, ну, ні, ще треба одну, бо то буде мало. Так. О, ну, думаю, хватить. Зараз сам перед я включу. Включу. Отак. А тепер будемо місити. У мене то мука пересіяна та, що я маю в мисці. Але ж ще раз пересіваю. У мене вийде жовта. Щось то я ще замало муки взяла.
зараз я ту муку вимішу, а тоді, як буду ще з олією вимішувати, я покажу. От. Зараз я поставлю паузу покамість, а тоді включуся і покажу, як я з олією вимішую далі. Ой, главно. Так, тісто я отак вимісила, муку, а зараз білю сюди олію, так, за 4 ложки. Вилий воду ту стрілу, скибиціде все. От. І з тею олією тепер я вимішу тісто. Воно тоді виходить ніжне, гарне тісто. Ой, не хилися, телефончик. Не хилися, отак. О, вимішується. Ну, вимішу, тоді включуся. О, вже й буду робити далі. Розкачувати і накладати. Так, отаке тісто. Бачите, яке? Еластичне, гарне, м'ягеньке. Таке воно вийшло. Отак вимісила його. І зараз буду розкачувати на пательню. Розкачаю. Ну, розкачується елементарно, так як і всі розкачують. Я показувати того не буду. От, вже як буду накладати на ту, як його. Ой, на пательню, на корж той, на тісто буду накладати начинку, тоді я включуся. Тісто, бачите, яке? До рук зовсім не лепне. Прекрасне. З нього можна і пирожики робити. От. Чи рогалики якісь. Отаке тісто. О! Ідеальне тісто. Отаке. Бачите, м'ягеньке. Має бути еластичне і гарненьке. Так. Тісто я розкачала. Бортики я зробила трошки грубшечки. От. Беремо звичайну нутеллу. Я не рекламую, просто кажу, яку я взяла. Можна брати зушонку варену. Ну, в мене домашньої не було. Купляну я взяла нутеллу, та й все. І що ти хочеш, що ти хочеш? Я маю ложечку. Ай, це для мене. О, то у тебе дуже маленька ложечка, я тобі скажу. Ну, так, вона саме мініатюрна. Подивіться, люди, яку мініатюрну. Столову ложку вибрала, саму найбільшу. Я ще можу дати таку, ту, що до чаю вибрала. А, що до чаю, ну ладно, на тобі трошки. Дякую. Більше не дам. А то знову будуть писати, що я там щось не так, щось там не те. Як я там. До речі, якщо будете писати, що це за така піца, я нікого не заставляю пекти, так? Я показую, як я печу, а кому не подобається, хай так не робить. Мені подобається, моїм дітям подобається, я їм роблю. А кому не подобається, моє не робити. От. Так що, там як є ті писаки, що пишуть, що це за дурня, там ще що-небудь таке опишуть, не старайтеся. Мені це нічого не говорить, мені головне, аби дітям смачно було. А кому не подобається, я нікого не заставляю по своєму рецепту, ні до кого я не чіпляюся готувати. Я показую, що я роблю дітям смачне, що я дітям готую те, що вони люблять. А кому не подобається, прапору руки, робіть. Зніміть краще, зніміть, покажіть, що ви вмієте. Я подивлюся, повчуся. От, отак. Отак помастю, порозмащую. То в мене буде замість кетчупу. Солоні піці дають кетчуп, що то там ще дають, томат, все. Майонез. Майонез, то що хоче. А я солодку даю таке. Ну, так. Подобається. Зараз ми все зробимо. Буде зараз макота. Буде зараз макота. От. Просто я не встигаю все разом. Питають, коли піца, коли піца. Я напекла їм то пирожиків, то рогаликів, те не встигаю. Щось одно зробиш, друге не встигаєш.
Оце таке діло. От. Так що? А, ще питали Волі Чумаченко. Там питають, коли в мене стрім буде, Волі питають. Да, ми з нею дуже дружимо, да, вона знає все, але можете і мене питати. До речі, хто ще не підписався на Олю, можете підписуватися, я поставлю ссилку на канал її. Вона гарні іграшки в'яже. Хто ще з нових поприходив, людей не знає, може зв'язати іграшку на заказ. От. Переходите до неї по посилці, пишете її під відеокоментар, що ви хочете іграшку, і вона вам відповість. Так. Шоколаду ми помастили. Тепер, Наталю, забери. Я беру яблука. Ну, яблука я посиплю. Посиплю звичайним крохмалем. Десь так з ложку крохмалю сюди всиплю. І трошки пудри всиплю. Отакої звичайної. Дуже трошки. Не повну ложку. Підтрасаю. Так. Беремо яблука. Розстеляємо по нутелі. Одна в мене буде така піца, а друга буде трошки інакша. Буде трошки відрізнятися. Я зроблю дві. От. Одну таку. Вони люблять. У мене різні. У мене мої діти все люблять. Таких проблем нема. Щоб було смачне, головне. Ні, ну та понятно, що смачне вони люблять. А з несмачного, звісно. Хто несмачне хоче їсти? Покажіть мені такого. Я сама його не хочу. Дай подай мені ізюм. Я ж буду тобою посилатися. Моя подружка знову буде писати, що я весь час з вами посилаюся. Це ізюм у мене. Пропарений ізюм. От, що ми додамо? Так, ще на другу піцу ставимо, на. Так, то в мене горішки жарені. Те жарені, волоські. Вони тут пожаряться собі. Горішками мене люблять. Ей, сама люблю горішки такі піджарені. Може, хто не любить, може додавати. Якщо нема таких горіхів, можна арахіс додати, можна без горіхів. То вже як кому подобається. Тепер я його притискаю до нутели. От. А поверха присипаю кокосова стружка. І в мене є повна банька. Що, і та повна? Що, я ще не відкрив? У мене дві маленьких пачечки тут є кокосової стружки і одна пачечка кунжуту. Ой, Наталю, а мама забула духовку тут включити. Вже включила. Оце туди. От така вона вийде. Красота. Так. Отаконька. Як спечеться, покажу далі, яку другу піцу роблю. Білки я збила. Бачите? Тепер висипаємо той кокос і кунжут. І ще сюди сиплю жорстку крохмалю.
значе. Телефон, не хилися, не валися, майся розум. Так. Це тобі теж здача. Так. Коржа я розмастила нутеллою. Кладуть саме яблука. Ну, хто хоче, моє кокос, то як його? Ананаса закрученого купити, порізати. Ну, то вже на ваший огляд, на ваш смак. Що вам хочеться, те ви сюди додаєте. То вже вам рішати, що ви хочете. Саме. І як. Можна курагу давати. Ну, хто що хоче. То горіхи. Груші. Та що, хто хоче, то той може давати. Так. Дай мені ложку тушити. Вон дуже. Так. Дуже я його так гарно, рівно не розмащу. Ну, потрошки поверха. Треба було трошки менше збивати, щоб воно рідше було. Тоді легше поверха його вимащувати. Так що, такі-то діла. То такі-то анікдоти і такі-то байочки. Е, я все виджу, я все виджу. О, да. Ти диви, яка хитра. На, мий, раз ти так все бачиш. Буде смачно. Ну, вилітай з ложки. Мені трошки уголок не вистачає замастити білою білковою масою. Отак. І зараз ми їх в духовочку і хай. Хай печеться. Не, то твоє здача, Здоше. От таке. Хочете, можна ще зверху, дай мені ізюму. Я забула ізюм викласти. Посипам ізюмом. Щоб він не пригорів, то ізюм тут поверху, можна прикрити пергаментом або фольгою. Ну, я забула дати вниз. Да-да, зверху. От так. Отаку я зготуваю дітям смакоту. І ще я маю зверху горіхи. Поверху присиплю. Воно наверху буде смачніше на білках. Тут три білки і неповна склянка цукру збита. О. Отака. Така смакота в мене вийде. Зараз як спечеться, тоді покажу вам далі. Ну, а то, що в мене тісто осталося з тієї спіці, і ми на ній зробимо рогалики на тому тісті. Тісто здобне, хороше. От. Правда, трошки я загрубо порізала, ну нічого. Ми з Наталією їх закрутимо. Получиться в мене суперові рогалики. Ко трошки Наталію розтягую, тісто воно буде тонше. Тако, знаєш. О. Начинка в мене макова, зразу куплена, готова. Вони якісь виходять однакові, тоненькі. Ну, то й добре. Які зробиш, такі з'їсиш. Ще буде у нас пательня рогаликів. Отак-то. Ну, зараз зроблю всі, піца спечеться, покажу. Так,
От така в мене вийшла смакота. Зараз ми її вріжемо. Пахне неймовірно шоколадом. Нутелла дуже гарно пахне. Що, Наталь, дати тобі попробувати? Ходи до мене. Тісто тоненьке, начинка смачненька. Зараз я ще собі вріжу. Горіхи попадали, я їх назад попідношу. Ти наші три кусочки. Ну, бо я скибочку розрізала так на три кусочки, та й все. Смакота. Готуйте, смачного. Дуже смачно. Дуже тільки мені треба помастити яєчко в дюгу. Що? А, то ще помастиш, відмітиш, поки тепленька. Вона гаряча. Так, та повинна бути ще смачніша. Та чуть-чуть має таку, як сказати, та як кислинку. Бо яблука мають чуть-чуть кислинку. Та не дуже є солодка, там та буде трошки солодша. Ну і ще буде в нас якраз пательнячка рогаликів. Нам вийде. Я буду смакувати. А вам поставлю паузу. Будемо чекати, поки друга піца спечеться. І рогалики. Так. Отака в мене вийшла. Друга піца. То ще та й кусочок остався. Вже малі майже роз'їли. От така виходить смакота. Ну, а які вийшли рогалики, я поставлю на відео на заставку. Сфоткаю і поставлю. Така буде заставка на рогалики. Бо до мене дзвонять, мені треба строчно взяти телефона. Так що мушу я вийти, а рогалики я щоно тільки посадила в духовку. Так що такі то справи. Покамісь. До зустрічі в слідуючому відео. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Готуйте, кому подобається. По моїх рецептах готувати, готуйте. Всім смачного, всім всього самого найкращого. І до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.